Доброго дня! З вами Суд людської мови. Я Віталія Лебідь, юрист Української гельсінської спілки з прав людини. 12 жовтня 2017 року у Шевченківському районному суді міста Києва відбулося чергове судове засідання у справі за обвинуваченням Олександра Попова, екс-голови Київської міської державної адміністрації. Олександра Попова обвинувачують у скоєнні злочинів під час подій на Майдані, а саме незаконне перешкоджання проведенню мітингів, перевищення влади або службових повноважень з тяжкими наслідками. Судове засідання викликали свідки, ті, яким надавалася поліція, відповідно, два свідки, які на попередні засідання приходили, сьогодні зв'язку і суду не змогли з'явити. Тому, власне, забезпечити станом на сьогодні, відповідно, не сповнює класу. Чи є відомості про те, що вручені ці повістки? Немає даних, що можливо, свідки ухиляються від явки, заходи забезпечення вжиття? Немає на даний час даних немає таких. Щодо підтвердження вручення, то на попередніх засіданнях надавалися відповідні документи про виклик їх на 28 вересня засідання. Зараз судовий розгляд перебуває на стадії допиту свідків сторони обвинувачення. Проте, у зв'язку з тим, що свідки не з'явилися на судове засідання, розгляд справи не відбувся і суд прийняв рішення перенести засідання на 11 грудня 2017 року. Щодо можливості здійснювати розгляд? І з врахуванням того, що сьогодні в нас немає що досліджувати, власне, просимо суд відкласти справи на іншу дату та надати повістки щодо виклику інших осіб, яких на це забезпечено. Попередньо на засіданнях було заслухано потерпілих. Загалом потерпілих у справі 81 особа. Вдалося заслухати лише 64 з них. На черзі слухання свідків, які налічуються як зі сторони обвинувачення, так і зі сторони захисту, близько 300 осіб. Розгляд справи Олександра Попова у суді вже відбувається більше 2 років. Думка сторони захисту з цього питання? Ваша честь, ми свою думку висловлюємо постійно. Вона полягає в наступному. У необхідності сурового дотримання норм КПК при проведенні судового процесу. Тому, коли ми були суд затвердив порядок дослідження доказів, і де першим пунктом було визначено допит потерпілих, а потім внесли зміни, що і потерпілих, і тих, хто недопитані, і свідків, то захист хотів би перше отримати ухвалу про зміну такого порядку дослідження доказів. А взагалі ми бачимо, що цей процес, на жаль, вже настільки затягується, що необхідно щось робити. Якщо раніше пояснювали, що сторона обвинувачення не має, так би мовити, впливу на потерпілих, це, так би мовити, нам би то не сприймалося, ну хоча б можемо зрозуміти, ну чому немає жодного свідка із тих 269 там чи всього заявлених, нас це зрозуміло. Тому я просив більш, як кажуть, дієвого і повного виконання норм КПК і забезпечити все-таки, щоб ті свідки, які викликали, щоб вони проходили на судове засідання і в кінці кінців закінчили нам оце з Полтави їздити, з Комсомольська чи з набережних тих горішніх плавнів. Тобто, ну ми хочемо, щоб якомога швидше, об'єктивніше, у ці всі розумні сроки суд уклався і в кінці кінців завершив цей політичний процес. Ну а якщо ж нема свідків, то безумовно я не можу розглядати, тому пропоную перенести.